Привіт! З вами знову Петро Могилатій. Мало хто знає, що ЧТУ-студенти не тільки добре вчаться, а й непогано жартують. Саме тому наш університет бере активну участь у тусовці КВН. 11 листопада пройшов Кубок КВН ЧТУ. Цього року для участі зареєструвалося 7 команд, кожна з яких має свій власний стиль та відмінне почуття гумору. Зборна факультету комп'ютерних наук, самі винуваті, коротке замикання, ейфорія, бубльгум, йо-хо-хо та шаг за шагом здивували всіх присутніх вибуховими номерами, за які й отримали свою порцію оплесків. І не тільки це, команди були нагороджені квитками на шоу до дня студента, грамотами та, звичайно ж, кубком, який кожного року переходить переможцям. Не слід забувати, що 16 листопада відбудеться Кубок КВН «Хвиля» у концерт-холі «Юність». Тож, запрошуємо всіх бажаючих на свято гумору і гарного настрою. Тож, після тривалих обговорень, судді вирішили, хто стане переможцем. І ним виявилася команда «Ейфорія». Тепер у вас є здоровена кришталева ваза і, можливо, якісь плани на майбутнє. Ну, да, ми хочемо виступати 16-го числа в молодіжному, ой, то есть в юності. А, вот, дальше будем играть, мы просто в школе КВН, и мы как-то, это был первый наш выход, мы не ожидали, что мы выиграем, ну, дальше будем работать и выступать. Еще раз поздравляем вас с перемогою. Дякую вам, дякую. Братан. То була дивовижна феєрія гумору. Тож, любіть його, посміхайтесь. І завжди залишайтесь з Петро Могила ТВ. Ні, я не медведь. А хто ти? Я вообще очень скромный парень. Не пью, не курю. В клубы не хожу. Красавчик, спортсмен, такой сексуальный, всех с ума я свожу. О, детка, я осьминог. Влюбишься сразу.